Для чого ми попросили вас, і пані Марина люб'язно зібрала усіх для цього круглого столу? По-перше, це є налагодження взаємодії з різних питань, які виникають у діяльності поліції, з якими вони зіштовхуються, та які не можуть вирішити одномоментно. Нам потрібна інформація, хто чим займається, які ви функції виконуєте, і як ми можемо один одному допомогти. Щоб ми не микалися, як ото, знаєте, туди звернемось. У нас взагалі існує дуже багато питань. Я акцентую зараз увагу, що патрульна поліція виконує настільки різноманітні функції, тобто це і сімейні сварки, і оформлення дорожньо-транспортних пригод, і вирішення питання охорони громадського порядку. І, звісно, ми, коли виконуємо ці функції, зіштовхуємось з тими фактами, що десь у квартирі знаходиться якась там собака, да, яка кусає, що десь по вулиці бігають якісь дикі тварини, можливо, що ми знаходимо тварин, які ніхто ними не опікується, знаходимо різних тварин, які занесені до червоної, можливо, книги, знаходимо тварин, які повинні знаходитися у спеціальних умовах, великих, да, негабаритних тварин, екзотичних. І ми повинні завжди розуміти, що ми повинні робити у кожному конкретному випадку. І якщо в нас буде алгоритм цих дій, ми зможемо більш якісно і більш швидко виконувати наші функції. І ви зможете виконувати свої так само. Тобто ви будете досягати своєї мети, яку кожна з ваших організацій впроваджує. І, тобто і ми усі будемо цим задоволені, і наше місто стане кращим. Жилодерство в місті Харкові. Це єдине місто в Харкові, де є офіційна, побудована нашою міською радою жилодерня. За адресою Гагаріна 358. За наш бюджетний кошт на той час це 2 мільйона доларів. Це величезні гроші. За ці гроші можна було збудувати і притулок, і центр стерилізації, і головне розпочати цю стерилізацію безпритульних собак і котів. На сьогоднішній день і собаки, і коти знищуються. Ніде в світі не тільки не робиться, а всюди в світі коти захищаються. Бо там, де є коти, люди розуміють, нема ні мишей, ні там ще чогось непотрібного людям. Але у нас вирішили знищувати і котів, бо на все це йде величезна сума бюджетних коштів. Кількість співробітників живодерні також з кожним днем збільшується. Якщо в 2012 році їх там було 16, і вони все, що було необхідно, нашій владі робили, тепер їх уже 120. Керує цим, та, мабуть, всі це знають, Шаповалова ЮГ і директор Харківського департаменту житлового господарства Нехорошко. У багатьох містах України ведеться і стерилізація, і пошук сімей, і головне є притулки, і місцевої влади в тому числі. В Харкові цього нема. Це саме головне, у чому ми маємо у вас попросити допомоги. Пані Олена, я вас почула, і знаєте, я як ніхто вас розумію, але я хотіла б усім присутнім пояснити повноваження патрульної поліції. Якщо ви викликаєте за номером 102 екіпаж патрульної поліції, він приїздить на ваш виклик, і він не може не приїхати. Він може їхати деякий час. І якщо проти вас коються якісь протиправні дії, то ви можете отримати допомогу за номером 102. Якщо це стосується вже якогось кримінального провадження, там, де необхідно слідство, то це все займається вже той слідчий, якого призначить відділ поліції. І це вже повноваження національної поліції. Ви можете звертатися до тієї людини, яку вам призначили за цією справою. Якщо ж, я ще раз поясню, щось коїться ось цього моменту, то вас може захистити патрульна поліція, яка приїде на місце і буде виявляти сторони,
які можуть бути як жертвою, так і потерпілим. Бо ви можете заявити першою, але це не буде апріорі, що ви жертва цього. Так, зрозуміло? Отравлення животних – це преступлення, яке носить масовий характер із-за того, що його завершення і слідство, вони мають определенне час. Проходить приблизно 40-30 хвилин після того, як завершено отравлення животного, і коли ми вже бачимо ці слідства. Тому привлечь до відповідальності людей, які це завершають, по цій причині сложно. Я вас дуже прошу, реагуйте більш оперативно. Тому що животне – це не просто имущество. Дуже дорогі собаки погибли. Це моральний ущерб, дуже большой. Ви всі наголошуєте на оперативності, але нам потрібно також розуміти, що, наприклад, о 2-й годині ночі нам хтось допоможе, правильно? Тому, якщо ми чекаємо на когось, і в цей час ви ж розумієте, що ця територія, вона полягає на плечі інших поліцейських. Мета зустрічі – це розуміння того, до кого звертатися в різних випадках. Наприклад, минулого року була мавпа, вона кидалася на людей, і довго не могли взагалі її спіймати. Вона кинулась на колії у метро, патрульниці поліцейські ходили, виловлювали. Тобто це також час, і вони ж тоді взагалі не розуміли, до кого звертатися. У нас стоїть задача в тому, якщо поліцейський не знає, що робити, консультація в першу чергу від будь-якої сидячої людини. І він вже буде розуміти. Ми не пхаємося в справу поліції. І поліція, якщо вона не розуміє, що робити з твариною, то нехай вона просто поспілкується з гарячими лініями, які є. З профільними, так. А вже тоді ми зможемо щось вирішити. Це не просто там, вопрос з животними, так, в місті Харкові. Програма «Отлов і уничтожение животных». Та, це єдиний город в Україні. Многі города України вже прийняли, що коти – часть системы, да, являются. Стерилизация животных. И мы понимаем, что те районы, это сейчас это Алексеевка и Павлово поле, где часто вызовы лисы. И мы понимаем, что там собак практически нет, то есть они там все отловлены. И почему нам очень важно как бы регулировать, да, эту численность? Мы не можем их всех забрать, да, они как, ну, как зообарьер этот создают. Зараз немає пероральних вакцин. На жаль, раніше до 12-го року по окраїнам лісів розкидували пероральні вакцини. І таким чином вакцинували від сказу диких тварин, зараз цього немає, і собаки виконують дуже важливу функцію захисну. КП відловлює, в місто йдуть лиси, і це да, спричинює випадки сказу. Незаконне продажа, як сказати, прийом животних на центральному ринку. Ви всі знаєте, це наша боль, ми ніяк не можемо від цього збавитися. Туда люди приносят животных, котят, щенков, отдают за 20-30 гривен. Эти коробочники, тетеньки стоят часто очень к концу дня уже дрободан пьяный стоят. Продают их, кого не продали, к вечеру они уходят с пустыми корзинами. Утром они приходят с пустыми корзинами. То есть, когда мы их заставали среди дня, вызывали патрульную полицию, корзины были у них набиты полностью в два этажа плотно котятами, щенками. И как только начинается весна, все зоозащитные организации раздаются звонки, выбросили 20, 40, 80 котят, щенков в реке, под мостом, возле центрального рынка, в лесопосадках, в мешках набитых, вот таких мусорные мешки под завязку, набитые, завязанные, и там удушенные уже животные. Это нам нужно всем вместе искоренить как явление. Я знаю, на Олімпійській був прив'язаний кінь до дерева, да. Да, декілька... Да. Три доби був прив'язаний, декілька діб, і люди підгодовували котлетами, капустою підгодовували. Поліцейські добре зреагували, викликали службу порятунку. Служба порятунку знайшла стойло, тобто знайшла дівчину, в якої гарні умови перетримки, відправили туди цю коняку. Насправді це був жеребенок віком до 2 років. На них не проводять катання молодше, ніж 3 роки, здається, і в нього там були проблеми зі спиною, з суглобами. Врешті-решт ми врятували, дякуючи патрульним поліцейським в тому числі. Так. У нас є нелегальні звірінці. Самий, опять же, такий звірінець на Білгородському шосе, куди ми зі службою спасіння, нам обращаються постійно люди з просьбою збавити цих нещасних животних від цієї мучительниці Таранченко Єлена Івановна. Зарегистрирована у неї конно-спортивная школа «Алюр». Ее закрывали экологи, потому что там содержатся дикие животные. Как бы для информации полиции, все дикие животные должны иметь паспорта.
беспаспортное содержание животных, это значит нелегальное приобретение. Это уже ответственность. Паспортов, естественно, у нее нет. Ее пришивал тогда депутат Сергей Власенко. После того, как экологи через суд закрыли этот зверинец, часть животных владельцы Власенко и Таранченко, особо ценных, которых они продают, хищники, тигры, экзотические животные, дорогие, они их спрятали, куда-то увезли. Остальных, ну там некоторых забрал зоопарк, остальных просто бросили. И животные ходили по пятихаткам, на детской площадке кабаны там валялись. Во-первых, самозахват территории. Во-вторых, экологическую катастрофу эта Таранченко там устроила. Там просто, ну, свинство. Там грязь, трупы, яма выгребная, вонище. Она там же это все сжигает умершими животными, сама их расчленяет, кормит неумерших животных. В клетках содержатся очень узкие хищники. Это позор, это надо закрыть. Это экологи закрывали, но вот это явление снова у нас. Мы туда поехали, извините, получили дружно по голове, вызвали патрульную полицию. То есть у меня легкие телесные повреждения, которые переквалифицировало следствие жестокое обращение с животным. Да, вот так. То есть у меня экспертиза, дело переквалифицировали именно так. Прокурор стучал кулаком, верните ей лошадь. Это вся та же лошадь была этой Таранченко, которая была привязана к садику. Полицейский, когда приехал, он был старый новый полицейский. Он вел себя абсолютно не так, как новые полицейские. Он стал наезжать на нас, требовать, чтобы мы перед ней извинились, чтобы мы оттуда ушли. Фамилия Коноплин. Коноплин, да. Значит, с этим Коноплином мы встречались еще раз по такому же поводу. Была брошена или потерянная лошадь. Опять вызывают Коноплина. Ну, он видно по этому участку там. Значит, он приезжает, лошадь эту, он возвращает Таранченко просто как бы прямиком, он ее знает, он сразу звонит ей и говорит: Елена Ивановна, тут ваша лошадь ходит. Мы просим пройти, посмотреть хотя бы издалека на условия содержания животных собственными глазами. Может быть, они их завтра тоже оперативно вывезут. Он отказывается. Мы не знаем, как действовать с полицейским в таком случае. То есть мы писали жалобу. Таранченко как была, там и есть. Про ДТП Ирина расскажет. Она везла детей в экопарк Фельмана на автобусе. Их там как-то обгоняла машина. Дети ехали, выскакивает. У Таранченко нет ограждений. Там у нее свиньи, козы, коровы, лошади в большом количестве. Янотовидные собаки. Выскакивает овечка, бараш. Машина сбивает, и у детей на глазах разрывает на две части. Дети в шоке. Потом нам рассказывали соседи, которые там живут, что сосед встречал свою жену, ждал на остановке. И был свидетелем того, что внезапно выбежал кабан, и груженный пассажирский автобус с вот этим там двухэтажный, где вещи, он пытается вырулить, затормозить, и этот огромный автобус переворачивается и падает там на бок, на крышу. То есть постоянно создается не только там экологическая ситуация, не только там жестокое обращение с животным, но постоянно создается аварийная ситуация. Мы будем наголошивать, чему мы саме тут, мы відділ зв'язків з громадськістю, мы функционируем для того, чтобы почути вас и донести це поліцейським.